Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні з Ігорем Мазуром ми поговоримо про міфи довкола добра. Вітаю. Ігор, тут деякі запитання від наших клієнтів, я їх буду зачитувати, а ти, будь ласка, дай нам відповіді. Якщо зможу, то звичайно. Я сподіваюся. Перше, існує міф про те, що рослини вирощені на добривах, ну в даному випадку на добривах пролонгованої дії, бо це більше стосується цих добрив в контейнерах, дуже погано потім проживаються в відкритому ґрунті. До чого тут добрива, не розумію, так? Якраз дуже поширене питання серед споживачів. Ну, перш за все, декоративних культур. Рослина, яка вирощена в контейнері, на добривах контрольованого там вивільнення, пролонгованої дії, коли вона була докормлена, полита, все з нею було гарно, вона ще там, напевно, мала комплекс превентивного захисту. І тут її висмикують, садять десь на плантацію, невідомо в який ґрунт, невідомо з яким поливом, і вона перестає рости. Це не через добрива там якісь, а через те, що рослина стресує. Так, коли у вас там ви в теплому гарному домі жили, і у вас було п'ятиразове харчування, і у вас кудись там в невідомо які умови там ліс валити, відчуть, то ви так само, напевно, не дуже добре себе будете почувати. Ну, швидше за все, і переважно це зв'язано власне з цим. Мало того, що для рослини переміщення і зміна умов, просто територіальних, це вже буде стресом. Якщо її не забезпечити достатньо оживлення і поливу, вона, звичайно, що буде стресувати. Якщо ви повторите те, що у вас було плюс-мінус в контейнері і в відкритих умовах, я впевнений, що рослина, якщо і зупиниться в рості, то на невеликий час освоїться і почне рости, і ніяких проблем з тим не буде. Ну, протягом останніх 13 років свого життя, тобто протягом своєї роботи власне в цьому бізнесі, я регулярно стикаюся з певними розсадниками, які доказують, що використання звичайного ґрунту без добрив в контейнерній культурі – це добре, тому що ця рослина потім буде так само добре рости і в відкритому ґрунті. Уникаючи нюансу того, що вона погано росте в контейнері. Ну, власне, тобто, по-перше, яку якість рослини ми отримуємо просто в контейнері. Я, чесно кажучи, мені складно уявити собі, по-перше, заповненість цього контейнера, яка воно буде з звичайним ґрунтом в цьому, кореневою системою, якість цієї кореневої системи. Разом з цим ґрунтом, які в нас будуть там шкідники, хвороби і так далі. І бур'яни. Не говорячи вже про бур'яни. Ну, там відкритий ґрунт, там і так будуть бур'яни. Там. Угу. Але для мене це дивно. Існують такі розсадники, так? Існують, так. Існують, і не один. Окей, я... Наступне питання. Питання, чи може добриво полити коріння? Які ризики використання? Конкретно ми зараз говоримо про пролонговані добрива, але існує стійкі міфи використання взагалі будь-яких добрив, і в тому числі добрив, що вони палять коріння. Серед добрив пролонгованої дії є теж добрива з неповністю покритою оболонкою. От вони при певних умовах можуть палити коріння, якщо це буде прямий контакт гранули, яка не покрита оболонкою, вона буде навколо себе піднімати електропровідність і може бути таке, що локально, в принципі, може бути підпал. Якщо добриво внесено неакуратно, теоретично речі можуть бути. Якщо це повністю покриті, добрива такого неможливо. Ми раніше колись говорили про те, що навіть перевищення там в два рази дози добрив пролонгованої дії, воно впливу особливо на рослину не буде. Це більше по вашій кишені вдарить, ніж по рослині. Знову ж таки, питання. Тобто, якщо в відкритому ґрунті, то цей ефект буде знівельований тим, що цьому добриву, яке навіть не покрите, йому є де дітися, та воно не буде сильно підпалювати коріння. Якщо це контейнер,
Ну то в контейнер ми говорили, що не бажано не повністю покриті добривом. Якщо це є, я розумію, якщо це є контейнерна культура або горщик. Знову ж таки, при достатній кількості поливу води ефект опалокоріння навіть зменшується, навіть якщо ви передозували звичайного мінерального добрива. Він не буде таким. Теж це залежить, знову ж таки, сильно від культури. Є культури, які стійкі до цього, є культури не стійкі. Лохина, вона реагує на будь-що. От вона така, там коріння дуже ніжне. Яблуня, не бачу, якихось там сиплять таке під них, що якби, ну, і їм нічого. Ну, я розумію, так. Все дуже сильно залежить від того, для якої культури і в яких умовах зростання ви використовуєте ці добрива. Тобто, якщо це кімнатні рослини, якщо це контейнерні рослини, безумовно, тільки добрива з повним покриттям. Якщо це є польові культури, якщо це є сади, може бути використання і простих елементарних добрив, і ніякого ризику великого вони не будуть нести. При достатній поливі, так. Саме так. Чи не змінюють добрива кислотність ґрунту? Я читав, що добрива для лохини підкислюють ґрунт. Скажімо так, більшість добрив мають фізіологічно кислі. Що означає? Це те, що вони при роботі в ґрунті, вони мають кислу реакцію. Є добрива, які мають пряму хімічну кислотність. Це є, ну, наприклад, ті самі там моноамоній фосфат чи монокалій фосфат, які самі по собі, якщо їх розчинити воді, вони вже будуть якби кислими. Але ми маємо розуміти, що кількість добрива, яку ми вносимо, і об'єм ґрунту, який ми цим добривом впливаємо, вони є неспіврозмірні, тому досить якби складно сам ґрунт, який має ту чи іншу реакцію природню, цими добривами змінити. Все дуже залежить від об'ємів добрива, які ми вносимо. От якраз чим менше добрива ми вносимо, тим менше ми впливаємо на цей ґрунт. Знову ж таки, ми чіпляємося за те, що мінеральні добрива, яких треба вносити більше, вони будуть більше впливати на ґрунт. Добрива, чим сучасніші добрива, тобто фертигація менше, там пролонгованої дії менше, контрольованого вивільнення найменше, будуть впливати на ґрунт. Тут варто просто, напевно, сказати про те, що якщо ми правильно використовуємо добрив, то якихось змін pH ми не отримаємо. Не будемо, так. А для того, якщо потрібно змінити pH в одну чи в другу сторону, потрібно використання зовсім інших. Так, і вони вже тоді будуть більше працювати, тому що pH змінюють не добрива ґрунту. Так, якщо ми хочемо працювати з ґрунтом, нам тоді потрібно вносити меліоранти. Тобто деякі меліоранти є добривами, так, але там не всі добрива є меліорантами, не всі меліоранти є добривами. Угу. Отак, якщо там так? Зрозуміло. Чи можна одне і те ж добриво вносити під гортензії, троянди, магнолії та інші квітучі рослини? Ну і там під можна. Бульбу, гірокі, зрештою. Можна, просто воно буде по-іншому, по-різному на них впливати. Буде інший ефект. Ну тут питання таке: чи людині обов'язково купляти спеціалізовані, вузькоспеціалізовані добрива під огірок, під магнолію, під гортензію? Чи можна все ж таки, якщо в тебе є якісь одні добрива, там, умовно кажучи, для середнього сезону, тобто весна-літо, використати його? Абсолютно можна, звичайно. Ну, тобто, значить, почнемо з того, яку задачу ми собі ставимо. Чи задовільнити базові потреби рослин в добривах, чи досягати рекордних врожаїв і цього. Угу. Так? Те, які задачі стоять на професійних плантаціях, які там тягнуться за врожаями, поставлені професійні задачі, і просидибна полікультура, де росте там все підряд, і вам важливо не так там той розмір кабачка, як його просто сама наявність там і так далі, тут криється відповідь. Там більш уважно і більш точно потрібно ставитися до добрив. Тут можна взяти щось більш-менш універсальне, і воно буде працювати по всім рослинкам. На якийсь чуть більше, на якийсь менше, але воно буде базові потреби цих рослин задовольняти. Так. І останнє питання – протерміновані добрива, тобто зберігання їх і термін використання, термін дії їх. Якщо є нормальні умови зберігання добрив,
то термін придатності, не знаю, не обмежений, напевно, там, так? Термін придатності саме так. Термін придатності, він, напевно, що буде не обмеженим, mm-hmm. тому що солі, які використовуються в формуванні цих добрив, ну, це хімічно стійкі речовини, які в правильних умовах зберігання, тобто це є вологість, температура зберігання, вони будуть, ну, лежати там роками, десятиліттями, не знаю, напевно так, так? Ну, так. Просто існують міфи про те, що свіжі, не свіжі, добрива тут. Ну, та, оце, не свіжі, погані. Оце якраз більше, напевно, стосується органічних добрив, які якраз спортитися можуть чи і як. Угу. А добрива пролонгованої дії там, чи це тільки від умов зберігання, думаю, вони. Угу. Добре, Ігоре, дякую дуже. Зустрінемося в наступних роликах. Бувайте.